ці години в обласній державній адміністрації триває нарада з приводу ранішнього інциденту на одеській трасі. Подробиці у вечірніх випусках телевізійних новин Миколаївщини. Кілька місяців тому до волонтерів всеукраїнського благодійного проєкту «Хвиля добра» звернулися військові Кіровоградської 57-ї мотопіхотної бригади з проханням відремонтувати 6 БРДМів. Діагностика показала, що ремонт – термін в цьому випадку невірний. Машини довелося відновлювати повністю. І сьогодні останні дві одиниці техніки перевантажили на тягач та відправили до зони проведення антитерористичної операції. Аби перевантажити два БРДМи на тягач, достатньо 40 хвилин часу та всього 3 людини. Кранівник та двоє військових, які цю техніку далі транспортуватимуть до місця дислокації бригади. Аби поставити на колеса лише одну з 6 машин, необхідно місяць щоденної роботи та зусилля цілої команди фахівців. Адже техніка, яку ремонтували волонтери, була розкомплектована повністю. Капітального ремонту потребувала чи не кожна деталь, починаючи від двигуна. Стоимость ремонта каждой машины где-то в среднем обошлась около 60 тысяч гривен. Плюс-минус вот такие деньги мы потратили на эти 6 автомобилей. То есть всего около 360 тысяч мы потратили на проведение этого ремонта. Безусловно, я говорю только о стоимости запчастей, потому что ремонтные работы выполнялись нашими силами. Собственно, вот в свободное время мы этим и занимались. Власними силами відремонтувати, по суті, мертву техніку військові не змогли. Чекати своєї черги на Миколаївському бронетанковому заводі означало б залишитись взагалі без броні в зоні проведення антитерористичної операції. Тому й звернулись до волонтерів. Результатом задоволення. А перші 4 БРДМи вже пройшли бойове хрещення на Сході. Військові кажуть, дорікань немає, працюють на відмінно. Сильні волонтери, вона була б металом. Загалом волонтери «Хвилі добра» відремонтували для військових вже понад 40 одиниць різної техніки. Це трудомісткий та ресурсовитратний процес. Хотіли б вже зупинитись, каже Аркадій Дабагян, але ж… Уже стучаться ребята з інших підрозділів. К сожалению, большому, ситуация пока кардинально так и не поменялась. То есть ребята воюют, по сути, все той же старой техникой, изношенной, получают они ее изношенной. И, конечно же, без нас не обойдется, поэтому планы есть, но в ближайшее время будем брать следующие единицы, потихонечку ремонтировать. Мария Савицька, Олександр Попов, телевизионные новости Миколаївщини.